таксі або попутними транспортними засобами. Так добираються жителі сіл Кутюрженець та Марковець до Красилова, розповідає жителька села Кутюрженці Лідія Мусійченко. Востаннє пасажирський транспорт тут курсував 12 вересня. За словами жінки, до райцентру раніше доїжджали за 20 гривень автобусом. Тепер це коштує приблизно 250 гривень таксі. Ми так як то мусимо їхати в той Красилів, Хмельницький там легше добратися. Но ми мусимо в лікарню туди поїхати, мусимо поїхати, хтось пенсійний, хтось Гаська Світ, хтось щось мусить там звіритися, бо ми прив'язані туди, як то адміністративно і територіально ми туди прив'язані. 81-річний житель села Марківці Євген Слабий розповідає, у понеділок терміново потрібно було їхати до району, та дістатись Красилова не було чим. Саме більше мені треба їхати в больницю. От мені треба було в понеділок поїхати, і нема чим. І нема транспорту. А як ходив часом десь туди, на край села, як він прийде на місяць раз, то я туди не дійду. Голова Кутюрженецької сільської ради Казимир Красуцький каже, автобус відсутній через відмову перевізника у наданні послуг. Та за його словами, все ж знайшли людину, котра погодилась надавати послуги з пасажирського перевезення. Зараз вже питання вирішилося практично на 90%. Буде створювати маршрутне перевезення, Чорноострівське АТП. Власник транспортних засобів, які будуть працювати на цьому маршруті, погоджує паспорт маршруту в поліції Красилівського району. І на тому тижні, середа-п'ятниця, будемо приступати до перевезення пасажирів. За словами нового перевізника Сергія Трояна, виїхати на маршрут зможуть тоді, коли погодять всі документи. Конкретної дати чоловік назвати поки не може. Понеділок виїде поліція, обстежить маршрут, паспорт маршрут. Якщо все погодиться, тільки тоді з документами ми можемо виїхати. Документів на новий маршрут ніхто не виїде, повірте, це порушено законодавство. Заступник голови Красилівської райдержадміністрації Дмитро Склоний каже, наступного тижня планують забезпечити жильців автобусом, який курсуватиме двічі на тиждень. З наступного тижня ми зможемо забезпечити хоча б двічі на тиждень можливість для людей добратися до районного центру. А якщо все-таки з цим перевізником не вдасться? Будемо шукати інших перевізників. У нас іншого вибору чи варіанту немає. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр.